Як відомо, уже розстріл цивільних людей у Голосіївському районі столиці кваліфікували як про це повідомили у Службі безпеки України. Насамперед, хочеться розібратися загалом, як цей випадок відображає безпекову систему, безпекову ситуацію всередині країни, ось в тилових містах. Давайте відверто казати, це звичайний збій системи, коли злочинець або людина, яка в неї щось головою не так стало, поплавилась, що завгодно можна казати, бере зброю і перетворюється на вбивцю. Чи можна цьому було б запобігти? В мене нема чітких відповідей. Я кажу, як є. Я не знаю. Люди хочуть, щоб злочинів не було. Я з ними погоджуюсь, я хочу те, щоб злочинів не було. Але злочинці існують. Що мотивувало ту людину спочатку вистрілити з травмата в сусіда, потім підпалити свою квартиру, потім піти стріляти на вулицю. Кажуть, що він програв ще до того в суд пенсійному фонду. І щось в нього пересмикнуло. Тому це випадкова історія, страшна, але треба розуміти, хворі люди є, завжди є, і якщо в них щось перемкне, захистити від цього може тільки або зброя, яка є на руках у людей, або просто диво. У всіх інших випадках, на жаль, такі трагедії відбуваються. Виходячи з цієї ситуації, ми знаємо, що розлетілося мережею одне відео в момент того, що відбувалося там, тоді на місці подій, коли побачили ось такий дуже показовий кейс, як поліція тікала. Що робити, куди звертатися, коли поліція тікає? Ви знаєте, тут дуже цікава історія. Я вважаю взагалі, що поліція просто не готова, загалом вся в країні не готова до таких випадків. Не психологічно, не технічно. Перше, вони не знайомі з такими ситуаціями. Я поговорив з деякими поліцейськими, вони кажуть, ти дивився, Бориславе, що в інструкції, якщо є людина зі зброєю? Перше, покинути місто потенційного обстрілу. Друге, подивитися, чи є загроза, чи ні. Викликати там допомогу. Постріл в повітря, попереджувальний постріл. Такі історії, це по інструкції. Інструкцію треба оновлювати, це зрозуміло. А ще я вважаю, що поліцейські повинні проходити через, я не знаю, якесь стажування на фронті. Місяць, 2, 3, але вони повинні зрозуміти, що таке зброя, як вона використовується. І що треба робити? І психологічно це дуже важко взагалі стріляти в іншу людину, повірте, навіть на війні. Але в будь-якому випадку вони повинні пройти через це, і поліція, яка пройде через фронт, буде більше готова до протидії озброєним злочинцям. І плюс треба все ж таки розуміти, якщо поліція не готова до захисту суспільства, то тоді сподівання тільки на себе. І знову ми тоді повертаємось до права на легалізацію короткостволу. І, до речі, якщо б у людей навколо були б, хоч у декого, власні пістолети, то я думаю, що жертв було б значно менше. Я не кажу, що взагалі можна було, і таке теж може бути, але щоб можна було запобігти злочину, але їх могло бути значно менше. При цьому тут же не тільки володіння пістолетом, власність, про власність на нього, тут ще й вміння користатися. А для цього треба проходити навчання, постійний вишкіл, ходити постійно відвідувати тир, постійно займатися. І повірте, ще раз кажу, стріляти в людину, для цього потрібно психологічні навички. Цьому теж треба навчатися. Тому суспільство треба готувати, давати право на самозахист, регулювати це право, але давати і можливість захиститися. Але ще раз кажу, це велика робота, і вона поки не ведеться взагалі. Одразу після новин про цей ми побачили звернення президента Зеленського стосовно ситуації. І тут хочеться розібратися, чому ми подібних звернень, подібних відео від Зеленського не бачимо, коли відбуваються напади на співробітників ТЦК, коли мова йде про мобілізацію. Жодних взагалі висловлювань президента стосовно цього немає.
Ну, все просто, він же переляканий, він же боїться слова мобілізації, він боїться, що будь-яка його підтримка в бік мобілізації буде розцінена його потенційними виборцями як те, що він не на їх боці, і він втратить залишки рейтингу. А він рейтингу залежний. Це людина, яка не є державником, це абсолютний нарцис, який живе навколо ідеї переобратися, або якщо він не може переобратися, то хай вибори не відбудуться ніколи. Це не жарт, це дійсно висновки, які ми можемо зробити, побачивши на його мотивацію, його дії, його заяви. Тому я раніше вимагав від Зеленського, щоб він якось відреагував на напади на представників, на військовослужбовців ТЦК, відреагував на те, коли представники військовослужбовців знову ТЦК перевищують свої силу по відношенню до мобілізованих, але немає ні того, ні іншого. І це говорить тільки про одне: військовослужбовцям ТЦК не варто розраховувати на підтримку або допомогу з боку Верховного Головнокомандуюча, він же президент Зеленський, який згідно закону відповідає за всі загальні питання мобілізації. Тому що Зеленський не хоче бути президентом, який вирішує проблеми. Він хоче бути президентом, якому аплодують. І тут питання стає руба зараз. Країні потрібен президент, який би вирішив проблему мобілізації, проблеми СЗЧ, проблему термінів служби, проблему забезпечення військовослужбовців, проблему навчання мобілізованих. А він нічого цього робити не хоче. Він хоче їздити по турне, тиснути руки, фоткатися, там нормально з кимось поїсти чогось смачненького за межами країни. Ви подивіться, він переважно останнім часом мандрує. Це ж правда, це ж політичний туризм. Результатів цього немає. Але ж ми бачимо інше. Внутрішні питання нікуди не діваються. Це тут нагальна проблема, яку треба вирішувати сьогодні, бо завтра вже буде запізно. Він зробить заяву. В Росії готуються до великої мобілізації для того, щоб напасти або на Європу, або щоб ще більше атакувати Україну. А як ти відповідаєш цьому? Ніяк? Поїхав кудись там ручку комусь потиснув? Та внутрішні проблеми треба вирішувати. І ще одне, останнє. Слово «мобілізація» сьогодні дуже непопулярне. Його частіше за все використовують тільки ті, хто або служили, або причетні до Збройних сил України. Як людина, яка служила в Збройних силах України, я спокійно до цього слова ставлюся. Більше того, я розумію її необхідність. А от Зеленський, як чотириразовий ухилянт, якраз не готовий підіймати цю тему. І більше того, він розуміє, що якщо він стане на бік ТЦК і скаже, напад на ТЦК – це ганьба, а це правда, ганьба, то він розчарує своїх прихильників серед ухилянтів. І це теж треба розуміти. Тому президент, орієнтований на ухилянтів, не може створити умови, при яких би мобілізація працювала якісно. Хочу нагадати, що саме завдяки Зеленському зірвана була мобілізація вперше, коли він звільнив всіх військомів, коли йому казали, не чіпайте, не можна це робити. А другий раз, коли він відмовив Залужному, Шапталі і Генштабу в мобілізації 450 тисяч людей, яких протягом би півроку готували. І тоді Залужний казав, що якщо ми мобілізуємо, ми зможемо втримати Авдіївку, ми зможемо не втрачати території, ми зможемо протидіяти на рівних нашому ворогу. Зеленський тоді що сказав? Я не бачу аргументів для цього, не буде ніякої мобілізації. Де зараз Авдіївка? Що там з Часовим Яром? Як справи на Покровському напрямку? У нас на Сумщині зараз ситуація, що Суми можуть бути знову в напівоточенні. Тому те, що він зробив тоді, мотивувало Кремль відкуркувати не одну пляшку дорогого шампанського, а Україна зараз бачить таку проблему, яку створив Зеленський і вирішувати самостійно не хоче, бо це ціна буде, ціна його рейтингу. Але рейтинг Зеленського мене турбує дуже мало. Мені важливо, щоб Україна вижила. І тут треба вирішувати проблему. Хочу нагадати, що в Британії під час Другої світової війни був керівником спочатку Чемберлен. Людина орієнтована, прем'єр-міністр Чемберлен, орієнтована на рейтинги, на симпатії своїх прихильників. Людина, яка робила гучні такі заяви, а не готова була йти на жорсткі дії. І для того, щоб Британія не програла, був створений коаліційний уряд і обраний Черчилль прем'єром, не Чемберлен. І Черчилль зразу сказав,
що він не буде орієнтуватися на рейтинги, на популярність, на переобрання. Він зразу сказав: я обіцяю вам піт, кров, сльози, але буде перемога. До речі, Британія перемогла. А реляції Зеленського про те, що ми от-от вже звільнимо Крим і зробимо 3000 ракет, залишилися порожніми обіцянками, як і обіцянка травневих шашликів, які кровавим комом стоять в горлі українського народу. Тому, ще раз кажу, коли очільник держави відмовляється вирішувати проблеми, то їх стає тільки більше, менше їх не стає. І те, що ми бачимо зараз, це черговий раз доводить, що найнепідготовленіша людина в історії України очолює країну. Але це вибір мудрого українського народу, який вирішив обрати Зеленського і разом з ним обрав війну. У своєму телеграм-каналі ви ділилися дописом і розповідали такий певний інсайт. Писали про те, що нібито на Банковій кажуть про наміри Єрмака і Татарова збити Клименка з посади міністра. Ні. Давайте я інак. Злі язики з Банкової мені кажуть про те, що зараз почалася битва за місце міністра внутрішніх справ. Використовуючи цей Татаров і Єрмак хочуть повністю взяти під контроль Міністерство внутрішніх справ. Для тих, хто не розуміє, поясню. Кожен з них має своїх представників в тих чи інших силових структурах, ще якось, але вони не вирішують ці питання загалом. І не мають контролю, якого б хотіли, над силовим і фінансовим блоком в Міністерстві внутрішніх справ. А тут така можливість є. Тому вони зараз хочуть збити Клименка, не проти збити Виговського за компанію. До речі, я вважаю, моя особиста думка, що якщо їм це вдасться, вони дуже посиляться. І це проблема. Але зміни потрібні. Тому начальника поліції, я вважаю, можна сказати йому до побачення, відповідальність ваша за багато чого. І тут історія інша. Історія в тому, що обидва ці використовують, повірте, кожен в своїх інтересах цю ситуацію для того, щоб посилитись. І це показує головне. Єрмак нікуди не дівся, він залишається і далі на Банковій, він і далі намагається посилювати свій вплив, навіть після того, як був знятий з посади. А Татаров, до речі, він дуже успішно співпрацює з Будановим, що показує теж багато що. Тож кожен з них дивляться на цю ситуацію як можливість для корпоративних війн, для того, щоб отримати перевагу і посилити себе, не більше. Про якісь державницькі інтереси навіть не треба казати. Ну, от, зокрема, про Єрмака і про те, що він не відійшов від політичного життя нашої країни. Нещодавно писало її видання «Українська правда», кажуть, що дійсно він і дотепер впливає на певні рішення і призначення. То чи можемо ми говорити про те, що у нас всередині держави існує певний тіньовий офіс, який, власне, і вирішує все? Дивіться, бек-офіси з'явилися в державі зразу ж майже після того, як переміг Зеленський і слуги зайшли в парламент. І ми всі це знаємо. До речі, один з найвідоміших бек-офісів – це бек-офіс на Енергоатомі. Але чомусь ніхто не каже про бек-офіс в Одесі, який займається портами і вивозом зерна. Чомусь ніхто не каже про бек-офіс, який займається контрабандою. Чомусь ніхто не каже про бек-офіс, який займається податковими скрутками. А у нас їх вистачає. І все це, ви ж розумієте, контролюється Банковою. Тому розповідати, що у нас якийсь бек-офіс з'явився, він не є. Питання в іншому. Питання в тому, що коли «Українська правда» пише про те, що Єрмак має вплив, а це що, хтось не знав? Вони черговий раз це підтвердили. «Українська правда», супер. Але про інше це писали. Я теж писав. Тому що, дивіться, давайте поговоримо про людей, які поставлені, саме орієнтовані і поставлені на позиції Єрмаком. Олексій Кулеба, віце-прем'єр. Я вибачаюсь, його зняли? Це ж людина Єрмака, і всі про це знають. Ні. Ірина Мудра. Вона і далі залишається заступницею в Офісі президента, зараз вже у Буданова, але орієнтована на Єрмака. Топалова і далі залишається в наглядових радах. Може, зняли Бевза,
який представляє Єрмака в переговорній групі. Ви уявляєте собі, у нас є смотрячі від Єрмака в переговорній групі. Може Власюк, може ще... Та давайте я можу перераховувати далі. Може люди в Генпрокуратурі, заступники Генпрокурора, які орієнтовані на Єрмака зняти? Ні. Може в ДБР? Ну тоді про що ми говоримо? Всі люди на посадах. Всі, хто очільники військових адміністрацій, всі, хто сидять на потоках, на дозвілах, на контролі, залишилися на місці. А може Єрмак більше не живе за парканом від Зеленського? Може вони більше не обмінюються смс-ками? Може Єрмак більше не надсилає смс-ки Зеленському і той не пересилає далі, щоб їх виконали? Ті ж саме Українська Правда каже, що Зеленський міг сказати не виконувати, а він навпаки сказав кожен раз виконати. Більше того, пам'ятаєте цю дуже смішну брехню? Свириденко заблокувала у всіх месенджерах Єрмака. Ну да, так заблокувала, що кожну його команду виконує миттєво. Тому давайте так, він нікуди не дівався, він пішов в тінь. Більше того, коли він з'являється на фронті, з'являється в якихось так місцях, ми ж розуміємо, що це зроблено при погодженні з владою і при їх допомозі. Самостійно він би це не зробив. Ну, спробуйте поїхати в якусь бригаду, потім викласти фотки, щоб вам організували зустріч. От ви спробуйте. Це неможливо. Я вам більше того скажу, коли я приїжджаю до якихось бригад, це просять потім не викладати, бо прилетить. А за Єрмака не прилетить. Уявляєте? Та більше того, і коли я там комусь щось допомагаю, це просять, ну, от, якщо не збір, а саме допомога. Це не можна вказати, показувати. А тут піар по повній. Ну, давайте мені розповідати, що це випадковість або збіг обставин. Єрмак залишається людиною, яка впливає на Зеленського, впливає. Рішення приймає особисто Зеленський. І про це треба казати. Несе відповідальність Зеленський, але Єрмак той, хто сидить в нього на вусі. І те, що Єрмак правильно, розуміючи, як маніпулювати, Зеленському вкладає в голову різну маячню і дурню, це окрема історія. Зеленський на це погодився. У них тандем. Спільний тандем. І це треба визнати. І те, що так відбувається, говорить про одне. І один, і інший не зацікавлені в державницьких рухах. Вони обидва зацікавлені в утримуванні влади, а влада, як сам сказав Зеленський, це крісло, яке дає можливість сидіти на потоці. І це слова нашого президента. Це він казав про крісло, бабло і потоки. Я теж на днях викладав це відео в себе на каналі. Так, він казав про інших, але підсвідомість його показує, що це він і про себе теж. Саме цими днями, 7 років тому, відбулися дебати між п'ятим президентом Петром Порошенком і тодішнім ще кандидатом у президенти Володимиром Зеленським. Давайте зараз з вами пригадаємо найгучніші заяви вже нашого президента Володимира Зеленського, що обіцяв, що зрештою виконав, ну і що лишається лише на словах. Це ви хочете, щоб я думав, ви відео зараз запустите? Я так вже зрадів, думав, ви зараз відео пустите. Дійсно. Ваші спогади хочеться почути. Мої спогади, дивіться, чому ніхто не сидить за Іловайське Дебальцеве, пам'ятаєте це? Чому ніхто не сидить, Володимир Олександрович, за Маріуполь, за Чонгар? Чому ніхто не сидить за травневі шашлики? Чому ніхто не сидить за не в запровадження військового стану згідно закону України у загрозі нападу на Україну? Хоча це Зеленський повинен сам себе садити. Ну да, тут ніхто сидіти не буде. Чому через 6 років ми так і не знаємо вбивць на Майдані? Чому через 12 років ви так і не назвали? І більше того, людина, яка розповідала, що майданівці стріляють самі собі в потилицю, сьогодні ваш заступник в офісі президента займається силовим блоком. Мова про Татарова. Чи не хотіли би взяти участь в експерименті і спробувати прожити на 1500 гривень пенсії хоча б 6 місяців? Володимир Олександрович, ви не хочете з Єрмаком прожити тиждень на те, що ви виплачуєте сьогодні як пенсії? Ви не хочете попрацювати ФОПом, а ви не хочете заплатити податки за всі ті квартири і вілли, які у вас з'явилися за кордоном? До речі, через виведені гроші через Приватбанк. Я можу далі продовжувати. А скільки грошей вам ще потрібно взяти з бюджету країни, щоб ваші Міндічі і Баканови наїлися? От давайте таке запитання. Теж можна поставити. Чому у всіх ваших людей обидві руки? Чому всі ваші 5-6 успішних менеджерів або вже з підозрою, або готуються взяти підозру?
Ну що ж це за президент такий, який оточив себе одними корупціонерами? Чому ваші депутати – це гвалтівники, анал табу, зрадники, корупціонери, брехуни, фріки, покидьки і інші слуги? Як ви їх так відібрали? Чому не покарані прибічники Януковича, а вони працюють з вами? Володимир Олександрович, ви не хочете про це розповісти? Далі. Добровольці і патріоти опинилися в тюрмах, бо для вас вони загроза. Пам'ятаєте цю фразу? У мене питання іншого. А як так сталося, що сьогодні Росії видають і далі чеченців, які воюють на боці України? Чому і далі видають тих, хто в розшуку в Росії? Чому, до речі, про це дуже цікаво зараз пишуть на Заході і ставлять запитання. Видають через Білорусь чи через інші країни. Про це не хоче Зеленський поговорити? Він не хоче поговорити, чому він або закрив рота величезній кількості людей, відправивши їх в армію, або де там, наприклад, відома історія про Штанька, який, пам'ятаєте, да, викривач Єрмака, плівки Єрмака, якого відправили туди, звідки не повертаються, і він не повернувся в Бахмуті. А він не хоче розповісти, чому жоден його друг, однокласник, жоден бізнес-партнер, жоден партнер по сцені не воює на фронті. Не значиться в якійсь частині, а не воює. Він не хоче про це розповісти. Ну, багато чого можна сказати. Знаєте, тут якщо почати, можна не зупинятися. І, до речі, він пам'ятає таке слово, як люстрація, бо Кіпр і Татаров були люстровані, але Володимир Олександрович повернув їх до влади. І дуже цікаво, яка його частка, ну він казав тоді з незаконного копання бурштина, з енергоатому. Яка його частка з двушечки на Москву? Яка його, ну може ж далі. І чи буде він, якщо доведеться опинитися перед судом, казати, що це помста чи політичне переслідування? От це, я вважаю, найкраще, бо він буде волати. Але ще одне я хочу сказати. Зеленський не хоче втратити владу саме через те, щоб не опинитися перед судом. Він дуже боїться. Він знає, ким він зайде в історію. Коли відкриється все, коли люди дізнаються, як крали, поки кращі сини і доньки віддавали своє життя і здоров'я, коли люди дізнаються, як розкрадали гуманітарку, коли люди дізнаються, як вивозили свідків за кордон, щоб вони не свідчили, коли люди дізнаються, скільки у нас мільярдерів з'явилося на війні і чому вони близькі до влади, як, до речі, у Орбана в Угорщині теж його друзі стали мільярдерами. От тоді Зеленський війде в історію як людина, яка фактично не дала Україні виграти через те, що збагатилися її друзі, і ці гроші, замість того, щоб пішли на війну, перетекли їх в кишені. І це ще буде багато часу повертати ці гроші, людей цих в Україну. Але запитань багато. Я вважаю, що нам не стадіон потрібен, а суд. Суд, який, чесно би сказав, є порушення, нема порушень. Чи порушував закони Зеленський, чи порушував Конституцію Зеленський, чи знав він, а то він нічого не знав. Його 5-6 менеджерів крали, він не знав. Міндіч на схемі сидів, він не знав. Він нічого не знав. Якийсь незнайка, а не президент у нас. Сьогодні ми з вами говоримо про Зеленського і його оточення, і ось вже певний період суспільство чекає, коли ж таки буде та підозра Андрію Єрмаку. Втім, немає дотепер вручення підозри, і нещодавно керівник САП говорив про те, що нібито їм потрібно детально опрацювати і зібрати всі докази, або зрештою таке вручення підозри відбулося. Утім, вже у соцмережах і певні експерти починають ширити таку думку, що нібито може бути певна домовленість Єрмака із антикорупційними органами стосовно того, що підозри такої і не буде для нього. Як ви ставитесь до такої інформації? Чи дійсно може бути це правдою? Є така стара американська приказка. Якщо щось ходить як качка, якщо щось крякає як качка, якщо щось виглядає як качка, то це і є качка. Якщо у Єрмака пройшли обшуки, у його водія пройшли обшуки, є відео з династії, є багато чого ще, і підозру повинні були вручити ще до 2 лютого, а її не вручили, то, мабуть, на це якісь причини. І коли хтось каже, треба, щоб було обґрунтування, ну так. Дуже цікаво. А для інших не треба? Чи це тільки по Єрмаку? Ну от можу сказати, що
коли по Єрмаку почались рухи, Зеленський тоді сказав, вони залізли в сім'ю. І почалися від удари його по НАБУ в відповідь. Більше того, давайте відверто казати, ну, якщо він не отримує підозру, тоді це або договорняк, або він свята людина. І все, що ми знаємо про нього, просто нам здалося. Просто не він контролює потоки, просто не він призначає, просто не він впливає, а він державник, який живе не заради цього збагачення, а заради держави України. От хай ваші глядачі зараз, наші глядачі, напишуть в коментарях, чи вірять вони, що все, що робить Єрмак, це тільки заради держави. Я дуже хочу подивитися, чи буде сьогодні перепис тих, хто в таке повірить, і скільки таких буде. Бо повірити в таке може тільки ідіот. Ну і дійсно, сьогодні ми згадували так само і дебати, і під час цих дебатів Володимир Зеленський ставив таке гостре запитання до Порошенка. Він запитував, коли ж буде закінчення війни, де припинення війни. А тепер ми бачимо, що на це питання сам Зеленський не знає відповіді. Тим часом повідомляється, що нібито президент України заявив про готовність до зустрічі з Путіним у Туреччині за посередництва Трампа та Ердогана. Знаємо, що ось ці тристоронні перемовини, вони вже певний час заморожені з початку конфлікту на Близькому Сході. Як ви ставитесь до ось таких заяв зі сторони нашого президента? Чи потрібна така зустріч загалом із Путіним? Що вона може дати нам? Чи буде корисною для України? Давайте по пунктах. Перше, Зеленський заявляв, що він хоче зустрітися з Путіним. Так, заявляв. Сібіга підтвердив, що він хоче зустрітися з Путіним і готовий в Туреччині зустрітися. Так, підтвердив. Це факт. Друге, чи хоче цієї зустрічі Путін? Вона йому не потрібна. В нього все добре. Це Зеленський випрошує зустріч для того, щоб щось поговорити, подивитися в очі. Ну і показати, я готовий, це вони не хочуть. А Путіну не треба. Для того, щоб Путін захотів, треба стабілізувати фронт. Щоб у Путіна знищувались війська, щоб у Путіна знищувалась техніка, щоб витрачались гроші, а не було ніяких досягнень. І тоді Путін сам захоче цієї зустрічі. І якщо б Зеленський дійсно хотів зустрітися, а не просто волав би так, то ми б побачили стабілізацію фронту. Це перше. Друге. Чи потрібно Зеленському кінець війни? Всі соцопитування, майже всі експерти зараз кажуть, не факт, що він вийде в другий тур і він втратить владу. Влада – це те, чим інфікований Зеленський. Він точно не хоче втрачати владу. Тому його все задовольняє, і тому все, як зараз іде, його влаштовує. Саме тому, я впевнений, він не стабілізує фронт. Це моя особиста думка. І більше того, наші військові неодноразово вже казали, що вони можуть перемогти росіян, але для цього потрібні зміни. І знову вирішення питання мобілізації, питання СЗЧ вирішення, питання забезпечення. Все це казав, це потрібно робити. Але Зеленський в цьому не зацікавлений. Бо інакше б він все це робив. Немає цього. Тому всі ці заяви – це гучний струс повітря, за яким ховається єдине, щоб протягнути ще день, ще два, ще три, але це не вирішує проблему. У нас зараз на Сумщині величезні проблеми. Там росіяни просуваються. Вони зробили вже 150 квадратних кілометрів буферної зони вздовж кордону. Вони захоплюють. А Зеленський мовчить і катається по закордонних турне. Ну, так що ви хочете? Заяви Зеленського не відповідають дійсності. Він би хотів зустрітися з Путіним і сказати: Вова, давай закінчувати війну, і щоб той йому відповів: давай, Вова. Але такого не буде. І якщо він цього не розуміє, то він, ну, скажімо так, не сповна розуму. А якщо розуміє, то ми тоді бачимо цю гру, про яку я і кажу. Ось ви кажете про те, що на Сумщині ситуація дійсно загострюється, але так само ми бачимо певні повідомлення у ЗМІ стосовно того, що йдуть якісь рухи на території Білорусі, нібито вони там мобілізуються і такі... Я вибачаюсь, що переб'ю. Це сказав Зеленський, сказав, що є загрози, там дороги будують, ППО. Заяви нашої розвідки військових загроз з боку Білорусі зараз не існує. В них немає ні концентрації військ, ні підготовки, нічого іншого. Заява Зеленського показує, що він не, скажімо так, втратив зв'язок з реальністю. Може, ця інформація йому надійшла з джерел, які повідомили про те, що Татаров вбивав чеченців на початку повномасштабного вторгнення в Києві. Може, звідки? Я ж не знаю, що там і з ким спілкується президент, які голоси йому це нашоптують.
ця інформація не відповідає дійсності. В даний момент Білорусь не може ніяк нести загрозу Україні. Ну, а тим часом маємо нового Орбана на території Європи. Болгарії екс-президент Румен Радев здобуває перемогу і з більшістю в парламенті понад 44% набирає його партія «Прогресивна Болгарія». Були зі сторони цього політика заяви про те, що нібито він планує знову об'єднуватися з Кремлем, співпрацювати. Ну і, власне, чи дійсно ми можемо очікувати, що тепер Болгарія для нас буде недружньою країною, і чи буде це такий новий осередок проросійського всього, проросійських наративів, кремлівських закидів в Європі? Давайте відверто. Ті, хто вже планував забути прізвище Орбана як ворога України, можуть запам'ятати нове прізвище. Це Румен Радєв. І це дійсно очільник Болгарії, який буде зараз прем'єром. До речі, він і був раніше прем'єром. Це людина, яка виграла вибори у Болгарії і є тим, на кого ставить Путін. Але тут є декілька нюансів. Так, він буде новим геморроєм для України. Більше того, в нас багато хто не знає, але Болгарія є одна із тих країн, яка забезпечує Україну снарядами, зброєю. Там є нюанси, і вона дуже важлива для України. Дуже. Незважаючи на те, що туди відіслали послідньою інструктором з Мінету, але все ж таки країна надважлива для нас. І те, що Радєв буде геморроєм, це вже всі розуміють. Але треба не забувати, Болгарія хоче бути повноцінним членом Євросоюзу. Повноцінним. А значить, вона повинна враховувати всі нюанси зовнішньої і внутрішньої політики Брюсселю. Тож, не все так добре, як хотілося б нашим ворогам, і не все так погано, як багатьом нам здається. Це буде проблема, але її можна вирішити. Більше того, через міжнародний вплив. І, до речі, такі можливості є. Якщо їх не використовувати, ця проблема може стати більшою, ніж за Орбаном. Що ж, будемо сподіватися, що зрештою будуть використані всі кейси для нормалізації події у Болгарії. Тим часом є ще одна цікава новина, і пропоную розібрати її. У Міноборони Російської Федерації опублікували перелік нібито адрес у різних країнах Європи, де розташовані підприємства спільного з Україною виробництва дронів. І кажуть, що це нібито їхні потенційні цілі для ураження. Там мова йде про десяток країн Європейського Союзу. Як сприймати загалом цю ситуацію? Це такі певні кремлівські наративи з метою залякування, чи дійсно можуть вдарити на тлі ось цих повідомлень, що Росія готується до війни з країнами Європи? Радянський Союз завжди любив лякати Європу. Вони вантажили літаки ядерними ракетами, ядерною зброєю, підіймали і неслися до кордонів. Майже на межі розверталися і поверталися назад. Зараз, до речі, росіяни теж практикують таке. Нещодавно ми бачили, що росіяни провокували на підльоті до Талліна, в Естонії схожу історію. Тому тут нічого нового. Єдине, що зараз вони замість літаків погрожують вже просто обстрілами. Саме погрожують. Але, знаєте, тут все як в тій приказці. Чи вип'є коняка відро горілки? Випить-та вона вип'є, хто ж їй дасть? Тому у росіян сьогодні для війни з Європою нема ані сил, ані ресурсу. І це факт. Нанесення удару по країнам НАТО буде фактично оголошенням війни. Росіяни це розуміють. Тому погрози для Європи викликають в Європі сьогодні не занепокоєння, а посмішку. І, до речі, хочу нагадати, ці заяви співпали з заявою Медведєва, якого завжди випускають як такого сумного бухого клоуна, який повинен якось там погрожувати західній цивілізації. Тому тут нічого нового. Взагалі, Європа спокійно це сприймає. Більше того, удар конвенційною зброєю у відповідь перетворить життя Росії на просто пекло. І що? Для того, щоб розуміти потенціал сьогодні Росії до цієї війни. Фінляндія встановила більше 100 гармат на кордоні з Росією. У відповідь росіяни почали рити траншеї. Не установили у відповідь ті ж самі гармати. Розумієте? РСЗВ не установили, нічого іншого.
траншеї, бо в них нема чим навіть відповісти сьогодні. Їх запаси вичерпані. І це сталося завдяки героїзму і неймовірним зусиллям Збройних сил України. Але для розуміння, для того, щоб погрожувати, силою Росії є, а для того, щоб реально воювати, немає. Єдине, що ніколи не треба скидати з рахунків, і треба взяти до уваги один момент. Якщо, наприклад, кремлівський карлик буде помирати, йому ніщо не завадить просто-напросто натиснути на цю кнопку для того, щоб разом з ним на той світ пішла і цивілізація. От така історія може бути. Все інше – ні.